Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моровецький вшановує пам'ять поляків, які загинули в 1945 році в селі Пужники. Нині це територія Куропецької громади. Від села не залишилося нічого, тому при в'їзді хрест і капличка, яку побудували на місці костелу, що не вцілів. До пам'ятних знаків польська делегація поклала квіти. Вшановують пам'ять поляків і біля головного хреста на польському кладовищі. Дзісяй. Знайдуємося тут в щегольним часі. Сьогодні знаходимось тут в такий час, коли тиран намагається знищити незалежну, суверенну, вільну державу українську. І ми мусимо мати розуміння, ми, поляки і українці також, що без з'ясування тієї волинської історії Росія завжди буде використовувати карту Волинську, аби вбити клин поміж поляків і українців. Ми не можемо цього дозволити, особливо зараз. Бо зараз українські воїни б'ються за свою свободу, за свою незалежність і право на життя своєї держави. Але ціла Україна б'ється також і за Польщу, і б'ється за Європу. Б'ється за нашу безпеку і наше майбутнє. Щоденно гинуть українські воїни, б'ючись проти варварської агресії Росії, і ми маємо бути їм вдячні за те, що вони борються і гинуть за безпечну Європу і безпечну Польщу. За безпечну Європу і безпечну Польщу. Поглянув прем'єр і розкопки. Поблизу кладовища з травня цього року працюють українські та польські археологи. Один із них – представник Товариства Волинські старожитності Олексій Златогорський. Він каже, в селі Пужники проживали перед Другою світовою війною 1040 людей. Більшість з них були поляками. За спогадами колишніх жителів села, під час першої радянської окупації 10 лютого 1940 року органи НКВС відправили до Сибіру 6 сімей мирних жителів, це близько 40 осіб. Згодом арештували і депортували ще кількох поляків. Також старожили розповідають, що 14 лютого 1945 року деякі жителі села були вбиті. Їх поховали у колишній німецькій траншеї. Це поховання тепер і шукають. На це мають дозвіл Міністерства культури та інформаційної політики України. Шукають останки за розповідями людей, а також німецькими знімками з Люфтваффе. Зараз працює спільна польсько-українська експедиція з пошуку могили людей, які трагічно загинули в лютому 45-го року. За свідченнями очевидців, за різними спогадами, є різні плани. Це місце знаходилось десь приблизно в південно-західній або в південно-східній частині колишнього польського цвинтаря. І була така велика траншея 18 на 2 метри. Ми перевірили всі ці місця і теж поки що результатів немає. Маємо надію, що підключимо ще такі дослідження за допомогою лідера, щоб нам побачити місця перспективні для подальших досліджень. З травня поблизу цвинтаря зробили 500 бурінь і вирили 76 траншей, каже Олексій Златогорський. Методом буріння натрапляють на можливі місця захоронення. Видно ґрунт, що він є непорушений. Бо так ми проводили дослідження в різних регіонах, і видно, що ґрунт порушений. І от це жовте, це вже материк, це вже ніякої життєдіяльності не було. Тобто ми в траншеї не попали. А буває так, що попадаємо, є якісь фрагменти кісток, і треба ще глибше, більше закласти поруч, щоб визначити розміри могили завдяки от таким отворам від бурінь. Там в іншому місті бурили, бо ж тут було село, яке вже зараз не існує, і потрапляли на залишки від будинків, тобто там цегла, каміння. Захоронення поки не знайшли, але вдалося викопати речі. Серед знайденого майже 200 артефактів. Це з 19 століття. Жетон – це гроші, скажімо так, власника маєтку тут в Пужниках. Паперові гроші, монети, скажімо, могли не ходити, а працівник маєтку давав такі жетони, і за ті жетони мешканець села міг собі там придбати щось в магазині того ж самого власника. Гільзи, які тут представлені, різних періодів, теж від кінця 19 століття до випуску 43-го року. Тобто також пов'язані з подією. Ну, з тих гільз цікава, напевно, ця з отворами, бачите, це так званий нашийник. І той, хто був власником цієї гільзи, напевно, тут всередині тримав якусь інформацію про себе. Ну, на жаль, вона втрачена, можливо, була написана на папері. Олексій Златогорський розповідає, у пошуках допоміг і єдиний оцифрований спогад жителів Пужників. Відео записане мешканцями цього села. Тоді в 45-му році було від 8 до 15 років. В 1995 році вони проїхали сюди на цей цвинтар. І є записи
де вони показують, де був цвинтар, де було село, де було житло того чи тої чи іншої людини, і показують на ймовірне місце могили. І на цьому відео видно один із стовпів, які вже в 95-му році існували. І за тим відео ми шукали це місце, теж перевірили, ну, на жаль, теж нічого нема. Загалом останки шукають четверо археологів з товариства «Волинські старожитності» та четверо представників з Польщі. Поки археологи шукають останки людей, які загинули в 1945 році, поляки разом з місцевими жителями доглядають за надгробками, які збереглися на території колишнього села Пужники. Тут є близько 20 могил. Щороку їх розчищають члени польської скаутської організації. Її представник Ярослав Горецький розповів, що на цьому кладовищі працює вже 25 років. За час роботи знайшли й раніше невідомі надгробки. Ми проводимо з нашою молоддю таку акцію патріотичного виховання, так звану службу пам'яті, скаутську службу пам'яті. Останні 4 роки ми приїжджаємо сюди зі скаутами і працюємо на цьому цвинтарі. Ви можете побачити тут трохи нашої роботи. Скошено, прибрано, піднімаємо пам'ятники, які перевернулися за десятиліття. Словом, впорядковуємо польський цвинтар. Я точно не скажу, скільки тут могил. Це село було тут з 1400 року. Тому тут можуть бути тисячі поховань на цьому кладовищі. Виявилося, що та частина, яку ми розчистили, це одне, а тут в Чагарнику є ще поховання селян-пужників. У мене серце патріота, серце поляка, який хоче знайти всі місця, щоб повернути їх до пам'яті. Ми дбаємо про солдатські могили, ми дбаємо про цивільні могили. Куди б не закинула нас доля і скаутська пригода, ми туди їдемо і там працюємо. Пригода потягне там, де ми і там працюємо. Працює на цвинтарі Олександр Радіца. Каже, особисто приїжджає сюди 2-й рік поспіль. Допомагаємо якби вернути до пам'яті своєю працею тих осіб, котрі тут жили, і котрі ну, в певному моменті також творили ту історію. Допомагають також представники Коропецької громади. Кошти ми не виділяємо. Єдине, що ми допомагаємо, технікою, якою треба там допомогти. Людьми, місцеві жителі, які є в громаді, теж допомагають їм. Кошти тут місце постійно доглядається, місце, територію всю. Село Пужники радянська влада ліквідувала в 1949 році. Про події тих років розповів історик Сергій Волянюк. Ми можемо говорити, що відбувалося протистояння між двома національно-визвольними рухами, скажімо так, тому що за повідомленнями, наприклад, українського підпілля, в Пужниках і довколишніх лісах і селах діяли польські підрозділи, мається на увазі, націоналістичного підпілля. Це, власне, є діяльність армії Крайової, так, збройного загону, який з приходом радянської влади на терен нашої області автоматично трансформувався у так званий істребітельний батальйон, який формувався під егідою НКВС. І, власне, ці батальйони мали основну мету боротися із національно-визвольним рухами, зокрема ОУН і УПА. Ну і наразі в нас є документи, повстанські документи, мається з відділу УПА, про те, що дійсно був наступ на це село в лютому 1945 році. От, і, ну, зокрема, за тодішньою термінологією означалося, що це польсько-більшовицький центр агресії. Хто похований, яка кількість жертв, наразі складно сказати. У повстанських джерела, зокрема, унівських, упівських, зазначається, що кільканадцять вислужників і більшовиків. От, як це трактувати правильно, уточнень, списків ми поки що не маємо. Польська сторона, відповідно, апелює до матеріалів більш такого суб'єктивної сторони спогадів, так, зокрема, перелік людей, які згадували люди. Але чи вони поховані там, чи вони дійсно там загинули, потрібно розбиратися і досліджувати. Богдана Савицька, Діана Кочуровська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.